Перед нами стояло декілька завдань. Перше завдання – це підготувати інвестиційну конференцію, яка буде перша проведена на двосторонньому рівні між Україною і Сполученими Штатами Америки. Вона відбудеться 13 липня, і наше завдання – це залучити максимальну кількість інвесторів і американські гроші для розвитку української економіки, щоб створювати робочі місця і відновити економічне зростання в країні. Ми якось з Наталкою так пережили цих два дні, тому що за 48 годин 30 зустрічей. І той рівень підтримки, який був висловлений віце-президентом Сполучених Штатів, спікером Конгресу Сполучених Штатів, міністр енергетики, міністр торгівлі, тобто весь американський істеблішмент. Друге, далі продовжувати ті реформи, які робить український уряд. І сприйняття цих реформ, я не буду коментувати, просто прочитайте публічні офіційні заяви. Міністрів фінансів Великої Сімки, Міжнародного валютного фонду, лідерів Великої Сімки. Тобто весь світ визнав, що ми не розмовляємо про реформи. Весь світ сказав, ці хлопці роблять реформи. Ситуація в країні змінилась. Це інша країна і це інші підходи. Не дивлячись на те, що у нас іде війна, і Росія робить все для того, щоб приватний інвестор не зайшов, фактично залучити приватну інвестицію. Створити робочі місця, створити новий бізнес, створити нові умови для економічного зростання. Далі продовжувати реформу енергетичного сектору, аграрного сектору, податкову реформу і, звичайно, ключове – це боротьба з корупцією. Простого рецепту нема, тому що ситуація настільки складна, що треба, знаєте, крок за кроком детально вирішувати кожну проблему. І швидкого рішення немає. Але ці рішення на столі, ми їх робимо. І сподіваюся, що якщо все буде йти по тому плану, який ми бачимо, то 2016 рік повинен бути першим роком економічного зростання.